Господеві за дар життя, дар покликання, що дозволив мені відкрити, розпізнати його і сьогодні прийняти перший ступінь його священства. Дорогий отче єпископе Едварде, вельми вдячний вам за те, що ви сьогодні уділили мені деяконське свячення. Від початку пам'ятаю, що сутану всі послуги, які я отримав у семінарії, уділяли мені їх ви. Тому дякую за вашу довіру і прошу про подальшу молитву. Велике дякую своїй найдорожчій мамі. Довго думав, як би це добре висловити і подяку, але в остаточному результаті зрозумів, що ні одна подяка не зможе висловити і передати того, наскільки я їй вдячний. І як неймовірно багато вона для мене зробила. І надалі робить. Дуже-дуже дякую за стільки любові, турботи, поради, підтримку і багато-багато добра, котрими постійно мене обдаровуєш. Вельми тобі дякую, мамо. Також хочу подякувати своїй дорогій бабусі, яка завжди була і є для мене як друга мама. І хоч з батьком, може, не дуже повезло, однак милосердний Господь натомість обдарував мене настільки неперевершеними мамою та бабусею. Тому дуже дякую тобі, бабуся, за стільки материнської любові, турботи і за все, що ти для мене зробила і надалі робиш. Дякую отцю ректору за великий та важкий труд виховання, наставництва, за вашу терпеливість до мене. Дякую за довіру та все добре, що ви для мене зробили. Дякую отцю префекту Андрію і отцю префекту Петрові, який до половини семінарії був префектом у нас. Дуже вам обом дякую за також вас, чималий вклад у мою формацію та за терпеливість та доброту у тому нелегкому вихованні. Дякую також за все інше добро, яке мені вчинили. Також дякую духовному отцю Антонію. Особливо за провадження реколекції для нас, за особисту молитовну підтримку, за ваше сумлінне служіння та добрий приклад. Особливий спосіб дякую вам, дорогі отче настоятелю Мар'яни, за те, що ви це покликання засіяли, за те, що ви його ростили. Дякую за вашу постійну підтримку, слова, поради, молитву, за ваш добрий приклад священства і за те, що завжди були і є як рідна людина, поруч та відкриті на допомогу. Дякую вам за все добро, яке для мене зробили. Також велике дякую вам, дорогі сестри Юлії та Оршуля. Не можу їх, звісно, знайти, але дякую за те, що моє покликання теж разом з цим настоятелем ростили і підтримували, за вашу неймовірну відкритість, доброту з дитинства, як вже говорив деякон Роберто минулого року. Пам'ятаю, як ми разом могли коли-небудь прибігти до сестер, і вони завжди нас приймали. Тому дякую за стільки приємних моментів з вами, за те, що були поруч і за ваш добрий приклад. Дякую вам, дорогі отці, котрі прибули на цю урочистість, за вашу присутність та молитовну пам'ять. Дякую вам, дорогі сестри, котрі приїхали з різних місць нашого деканату і не тільки, за вашу присутність та молитву. Велике дякую усім тим, хто спричинився до підготовки сьогоднішньої урочистості. Особливим чином дякую людям, які зробили і старалися найбільше, і завдяки яким я міг бути повністю спокійний. Це перш за все отцю настоятелю Мар'янові, моїй мамі та сестрі Уршулі і Юлії.